З 2 січня у Тернополі зросла вартість проїзду в громадському транспорті. Пасажири, які не мають картки тернополянина, сплачують в маршрутках 5 гривень, у тролейбусах – 4. Така ж вартість проїзду в маршрутках ще у 6 областях, зокрема в Житомирській, Львівській, Дніпропетровській. А от вартість квитків у тернопільському електротранспорті така ж, як і в Києві, а це найвища ціна в Україні. Моніторинг цін за послугу другий рік поспіль проводить громадський активіст Олег Синовець разом із жителями інших обласних центрів. Виявився Тернопіль як минулого року, так і цього року лідером серед дорожнечі проїзду в громадському транспорті. Насправді так досить дивно, тому що Тернопіль досить невелике, компактне місто, він має тільки 72 кілометри квадратних по площі, зарплати одні з найнижчих, тобто ми також проаналізували рівень зарплат, ми цю інформацію не виставляли, але Тернопіль з Черніговим на найнижчому рівні серед рівня середньої заробітної плати. А транспорт в нас в рази, навіть від деяких регіонів, в рази вищий. Найменше за проїзд в електротранспорті сплачують жителі Дніпра – 1 гривню 50 копійок. У Луцьку, Рівному, Івано-Франківську та ще 5 областях квиток в тролейбусі коштує 2 гривні. Тернополянин Юрій буває у Луцьку, каже, транспорт там у кращому стані, ніж в Тернополі, натомість вартість проїзду нижча. В Луцьку проїзд в тролейбусі коштував 2 гривні. Всередині вони краще виглядають. Таких поношених, як в нас вже їздять з металургами, я не бачу. Наші десь 70-80 якогось року там їздять тролейбуси, ті, що були ще колись чеські поставлені за Союзу, а там я вже таких не зустрічав. Опитані нами тернополяни підвищенням ціни за послугу незадоволені. Кажуть, вартість не відповідає ні якості перевезень, ні стану громадського транспорту. Бажаю кращого якості. Як хамлять, так і хамлять, як було брудно, так і є. Бажають кращого. Повинна якість відповідати тим, скільки коштує та послуга. Звичайно, що якщо підвищується плата за послугу чи за товар, то повинна підвищуватися якість товару чи послуги. Але якщо не підвищується, то питається, значить, а за що піднімають, в зв'язку з чим піднімають плату. Особливо стан нашого транспорту не відповідає. Бо вже за таку ціну то повинні би слідкувати, щоб в транспорті було чисто і прибирати. І відношення бажано кондукторів, щоб було краще до людей. Чому тернополяни платять за проїзд в тролейбусі 4 гривні, тоді як у сусідньому Луцьку вдвічі менше? Та чим обумовлені такі тарифи? Ми намагалися з'ясувати в управлінні транспорту Тернопільської міської ради. Але там другий день поспіль на дзвінки наших журналістів не відповідають. Анастасія Чичко, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.